тут бачили дівчину, дівчину, дівчину. Ви тут бачили дівчину, в той бік пішла. Тео? Тео? Коли Тео народився, я навіть не могла взяти його на руки. А зараз боялася, що впущу його. Я жахлива мати. Ти чудова мати. Вітаю. І чудова подруга. Просто хочу, щоб ти була щаслива. Максе, злазь, це небезпечно. Максе! Селін! Еліс? Тео? Макс помер. Ми так довго на тебе чекали, а ти так швидко пішов. Ти маєш розділяти горе від вини. Якої вини? У мені щось зламалося, і мені потрібні ви. Я побачила це в її очах. Вона думає, що я мала врятувати її сина. Це її слова? Чи твої? Думаєш, я вигадую? Цю тему більше не піднімай. Гаразд. Іноді мене не туди заносить. Можна Тео зайде до нас? Як швидко ти забула мого сина. Нашого. Спілкування з Тео допомагає мені, але йому теж. Сумуєш за ним? Селін, мій друг! Іди з балкону! Еліс, що таке? Ти виставила Тео на балкон, щоб перевірити мене? Думаєш, я на це здатна? Вона хоче нам помститися. Звинувачуєш, ніби я якийсь монстр. Ти втрачаєш зв'язок з реальністю! Оближ мого Тео! Невже я все вигадую? Материнський інстинкт. Скоро у кіно.